Верховна Рада і досі заблокована. Депутати котрий тиждень розглядають мовний законопроект і збираються закінчити цю роботу аж після виборів. Проте головні дискусії в парламенті не про мову, а про владу. Чи правда, що після виборів президента доведеться одразу, не чекаючи осені, переобирати Верховну Раду? Розбиралася моя колега Катерина Лисенко. Третій робочий тиждень поспіль більшість депутатів поза парламентом. Тут поправки до мовного закону, від яких втомились навіть ті, хто намагався не прогулювати. Відбувається такий вялотекущий процес, коли зал порожній повністю, але при цьому робиться вигляд такої бурної діяльності. Натомість в кулуарах вирує життя. За Зеленського, за свободу. Обранці вимагають дебатів. Відсутність відповідей породжує все більше і більше питань. А про аналізи говорять і за трибуною. Громадськість була здивована відмовою кандидата Володимира Зеленського здати тести на наркотики міжнародним антидопінговим організаціям. І змельчальні ці кандидати, тому що це пігмеї політичні, які змагатися можуть тільки аналізами. Аналізи, дебати, соціологія і головне – своє майбутнє місце під куполом. Це все, що дійсно хвилює нардепів цього тижня. Перші депутатські перебігання вже відбулись, і самопомічі пішли двоє – Соболєв та Саменченко. Проте залишили партію, а не фракцію. Залишаюся як безпартійний член в фракції самопоміч. Ні до Порошенка, ні до Зеленського я не піду. Я сам терпіти не можу перебіжчиків. Ймовірніше, буду разом з дієвими і принциповими, одночасно і дієвими, і принциповими людьми творити нову політичну силу на наступні вибори. То вся інформація про те, що ми куди-то переходимо, там, до Зеленського чи до Порошенка, це брехня журналістів. Я сам дуже плохо відношусь до перебіжчиків. В настоящий момент нету ні бажання переходити куди-либо, нету ні якоїсь створеної політичної сили. Та паралельно в парламенті намагаються на швидку руч створити ще одне об'єднання за Зеленського. Програми «Максимум» – депутатська група на кшталт фракції, хоча чи знає про таку активність сам Зеленський – невідомо. 2-3 людини вже сьогодні зранку підійшли. Розумієте, підходять люди із БПП, із Народного фронту. Вони просять дуже, щоб ми їх не оголошували. Поки що бояться, щоб ніхто не поставив там палки в колеса. Ну, можливо, не переслідував родини та бам, бізнесу, кого є ще щось. Але я думаю, що наради вже ми збираємо. Хочуть приєднатися, але хочуть дочекатися результатів екзит-полу. Я так розумію це. Сам факт того, що в об'єднанні пана депутата за Зеленського, він сам один є. Він його один створив і там один залишається. Я думаю, це є дуже красномовним. У фракції чинного президента стриманий оптимізм, яким цього тижня Петро Порошенко заряджав своїх депутатів на закритому засіданні. Ми почули про те, що в нас приростає аудиторія наших виборців. Ми почули про те, що ми підемо в народ і будемо переконувати людей голосувати розумом, а не по приколу. Частина мажоритарників і справді поїхала в народ, а частина іронічно усвідомлює, що за тиждень усе може змінитися. І переформатування Ради почнеться вже 22 квітня, першого понеділка після виборів. Чи будуть перебіжчики? Я впевнений, що безумовно будуть перебіжчики. Всі політичні флюгери, звичайно ж, почнуть шукати, де їм легше. Всі, хто є ідеологічними прихильниками тих чи інших уподобань і політичних партій, вони залишаться у своїх політичних партіях. Будемо бачитись, як ті фракції, які зараз ходять в більшість, їх депутати, які будуть поводитись, знаєте, як такі, є англійський вираз political animal, да? Тобто люди, які будуть діяти чи на інстинктах для того, щоб залишити прилади. Розпустити це скликання – гасло, яке лунає від опозиції, мовляв, законодавча рада квола, а після виборів і поготів взагалі політично занедужає. Сьогодні пустий зал, сьогодні знову парламент заблокований, не розглядає законопроекти, які підтримують людей, які зменшують ціну на газ, які дають можливість працювати економіці, не заслуховує уряд. Тому я впевнений, що парламент повинен бути розпущений зразу після президентських виборів, тому що він не дієздатний. Почнуть розбігатися, перш за все, почнуть розбігатися мажоритарники, які були зігнані в президентську фракцію після виборів, після другого туру виборів, і ви побачите цей процес. Бігти будуть всі. Це український парламент до цього звик. Символічна ситуація в нардепа від БПП Володимира Курінного. Він дав присягу лише в грудні, коли увійшов у Раду по списку. І в разі дострокових виборів це буде його найкоротша каденція.
Я був вже до цього двічі депутатом, і двічі парламенти, в яких я був депутатом, працювали півтора року. І вже мої товариші, я іноді сам жартую з цього приводу і кажу, в грудні, коли я заходив в цей парламент, я казав, ну все, якщо я заходжу, йому кінець цьому парламенту. Кінець чи ні, під куполом ніхто прогнозувати не береться. Тут чекають на фініш президентських перегонів. Та навіть долю багатостраждального мовного закону вирішуватимуть після виборів. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, подробиці тижня, телеканал «Інтер».